Вітаю, це «Чорне і біле» в ефірі «Західне» 24 каналу. Життя кольорове, але правда немає відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні коротко і відверто говоримо про найважливіші теми, події і новини п'ятниці 28 травня у Львові. Підведемо підсумки весняної хвилі коронавірусу у Львові. Кількість смертей за три останні місяці справді вражає, а відзавтра розпочнеться кампанія вакцинації на стадіоні «Арена Львів». А на місці занедбаного стадіону «Торпедо» може з'явитися спортивний комплекс для легкої атлетики, яким він буде, визначить архітектурний конкурс. Однак на заваді реалізації проекту залишаються юридичні колізії із правом власності на об'єкти на території стадіону. Після відновлення знищеної мозаїки магазину «Океан» для загального огляду відкрили ще одне стилістично подібне панно. Обговоримо причини, чому у Львові взялися за збереження арт-об'єктів радянської доби. Завершується травень і вже можна визначити, наскільки сильною була так звана третя хвиля епідемії коронавірусу, яку ми пережили цієї весни. В місті активно збільшували кількість ліжкомісць, відкривали нові палати і навіть тимчасові госпіталі. І цього виявилося достатньо, щоб не допустити перевантаження лікарень. А поки маємо спад захворюваності, то саме час активізувати вакцинацію. І вже відзавтра кампанію зі щеплень проти ковіду розпочнуть на стадіоні «Арена Львів». Вакцинуватимуть тих, хто зареєструвався через систему «Дія». За останніми даними, за перший день мають щепити до 1000 осіб. Не знаю, як вас, а мене підсумки останньої хвилі вірусу мотивують зробити щеплення. Особливо вражають дані про смертність. Станом на 1 березня у Львові було зареєстровано 1044 летальні випадки від коронавірусу, а через місяць їх було вже на 200 більше. Ще важчими втратами завершився квітень, на нього припав пік третьої хвилі епідемії, 343 летальні випадки за місяць, це більше 10 смертей на добу. А за травень наразі зафіксовано 150 летальних випадків, темпи поширення вірусу сповільнилися, але люди і далі помирають щодня, хіба що в середу не було жодного випадку. От завчора маємо 6 летальних випадків, а загальний підсумок третьої хвилі – це майже 700 смертей. Однак їх могло бути і більше, якби не самовіддана робота наших медиків. Подякуємо їм за порятунок людей. Одна з подій, важливих подій, помітних цього тижня – це підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Від учора діє нова ціна квитка – 10 гривень, і на цій історії вже почали їздити верхи місцеві політики. Неіснуючу хвилю народного гніву вчора вирішив осідлати нардеп від Євросолідарності Олег Синютка. В своєму фейсбуці написав довгий пост про це. Ми вибрали з нього найголовніше. Якщо міська влада Львова хотіла вбити громадський транспорт чи змусити людей ним не користуватись, вітаю, ви за крок від цього. Фракція «Європейська солідарність» у Львівській міськраді на найближчій сесії ініціюватиме скасування грабіжницького рішення виконкому. Ми наполягаємо, вартість проїзду підвищили неаргументовано, без чітких розрахунків. Цікава заява про те, що депутати від Європейської солідарності у міській раді будуть вимагати скасування підвищення вартості проїзду у транспорті. Нарешті прокинулися наші обранці, і про наміри підвищити ціни на транспорт говорили у міській раді ще з початку року. Під час обговорення бюджету розвитку міста ця тема звучала. Депутати знають, що транспортні підприємства дотаційні, вони детально вивчали їхні бюджети. Останній місяць тривали публічні обговорення щодо збільшення ціни проїзду, а прийняли це рішення минулого тижня на виконавчому комітеті міської ради. В цей комітет входить і представник Європейської солідарності Богдан Шустер. І все було гаразд, ніхто не збирав пікетів, не протестував у сесійній залі, а тепер от починаються такі маніпулятивні заяви, мовляв, ми обурені і захищаємо людей. Єдине, що захищають такі лицеміри, це свій рейтинг. Буде дуже цікаво подивитися, як на наступній сесії частина депутатів буде виступати із заявами «Ціни на транспорт занадто високі, поверніть все назад». При тому знаючи, що ціни досі нижчі від економічно обґрунтованих і що потім все одно доведеться на сотні мільйонів дофінансовувати міських перевізників. А занедбаний стадіон на вулиці Золотій у Львові може стати сучасним комплексом для занять спортивною атлетикою. Хоча до реалізації такого задуму ще дуже далеко. Заяви про наміри від мерії і від депутатів міської ради ми чуємо вже доволі давно. Стадіон тепер відомий під назвою «Торпедо», але збудували його ще в
30-х роках минулого століття для єврейського спортивного клубу «Гасмонея». На початку 21-го століття на стадіоні працював ринок електротехнічних товарів. Згодом цей ринок переїхав, а стадіон відтоді закинутий. Але, на щастя, його не забудували. Однак причетні до колишнього ринку особи зуміли переоформити деякі споруди собі у власність, а згодом передати їх у заставу «Банкові Львів». Смішно, але йдеться про такі об'єкти, як туалет, душова і фіртка на вході до стадіону. За ці споруди банк тепер просить від міста більше 7 мільйонів гривень. Такий сценарій підтримували і деякі депутати міської ради, зокрема від фракції «Європейська солідарність». Мовляв, треба заплатити, щоб врятувати цей стадіон. А 2 роки тому навіть проголосували за відповідну ухвалу. Наразі ніхто нічого не платив, ситуацію намагаються вирішити, а тим часом у мерії прийняли рішення провести архітектурний конкурс на проект легкоатлетичного комплексу зі спортивним центром на місці занедбаного стадіону. А вже цей проект будуть пізніше обговорювати з усіма сторонами конфлікту. Пропонується зробити роздягальні, душові, власне, залу для тренувань в закриту пору року, можливо, з терасою, тому що там дозволяє площа. Ну і зберегти основну, якби основний елемент, це от цей стадіон, так, з тим, щоб можна було там займатися різними легкоатлетичними видами спорту. І також сьогодні виконавчий комітет мерії вирішив поповнити бюджет міста через продаж земельних ділянок під забудову. Продаватимуть їх на аукціоні і вже з готовими містобудівними документами. Передбачено, що там з'являться будинки висотою до 18 метрів, ну це приблизно 5-6 поверхів. Сьогодні в ратуші проголосували за 3 ділянки загальною площею майже 1,5 гектара. Всі вони розташовані на околиці міста, в північному районі Львова, це вулиці Пилипа Орлика і Джона Леннона. До речі, поруч розташовані інші ділянки, які орендують бізнесмени і колишні політики брати Тістики. Спочатку вони збиралися видобувати там воду зі свердловин, ну а нещодавно депутати змінили призначення цих земель на будівництво багатоповерхівок, але мер Андрій Садовий заветував цю ухвалу. І ось тепер сусідні ділянки підуть на продаж саме під житлову забудову, щоправда, нижчої висотності. Обов'язковим елементом, документом, який супроводжує документацію на аукціон, є так само містобудівні. Дуже часто покупець, який купив земельну ділянку, він потім вносить корективи, зміни в містобудівні під свої потреби, міняючи чи функціональне, чи назву об'єкту, чи міняючи якісь, наприклад, параметри, висотні, щільність, відсоток забудови. Але в даному випадку ми вирішили сформувати настільки чітко ці вимоги. Це буде точно гуманний об'єкт, який буде передбачати всю необхідну кількість інфраструктури. Історія знищення і пізнішого відновлення мозаїки «Море і риби» на фасаді магазину «Океан» призвела до того, що у Львові нарешті звернули увагу на архітектурну спадщину радянських часів. Багато споруд 70-х і 80-х років вкриті мозаїчними зображеннями, які мають художню цінність, і в мерії склали перелік таких об'єктів. Ну а цього тижня для загального огляду відкрили ще одну мозаїку. Її створили рівно 30 років тому, в 91-му. Більше 10 років цього панно ніхто не бачив. Чому так сталося і що з мозаїкою буде далі, розповість Зорислава Губар. Зворушлива мить. Понад 10 років автор мозаїки Роман Патик не бачив свого панно. Емоції, шалені емоції. Уявіть собі, що ви рідну дитину не бачили 13 років. «Імпульс і контроль» – таку назву має ця композиція. 30 років тому пан Роман завершив роботу її на замовлення підприємства «Львівприлад». Воно виготовляло продукцію для народного господарства та оборони. А їхня діяльність – це прилади, контрольно-записуюча апаратура, КЗА. По-старому говорили. Це прямокутні пачочки. І спробуйте щось з цього зробити. Тож, проаналізував усю рекламну продукцію, зробив майже 300 ескізів. І так виник кінцевий варіант, який і з'явився на фасаді. От є використання в газовій енергетиці, в газогонах, контрольно-записуюча імпульсна апаратура, атомні станції є, диски ЕВМ, як касети є, перфострічки йдуть, синусоїди, і наверху оце їхні ящички, прямокутники.
Тут, каже автор, працював від ранку до ночі. Мозаїка має 74 квадратні метри. Тут багато праці вкладено і робилося, починалося вона в холоди. 28 вересня перший раз на третьому поверсі я зробив собі три поверхи рештувань, там 5,70 висота мозаїки, 13 довжина. Ось. І на третьому поверсі з однієї дошки посередині я добрався тільки до стіни, щоб почати рисунок. Радіє, що попередній орендар, який і сховав мозаїку під вагонкою, її не збив. У нашому місті ж після того, як знищили славнозвісних рибок на фасаді будівлі, що на Володимира Великого, взялися облікувати всі мозаїки. Зараз у цьому переліку 74 об'єкти. Мозаїка «Океан» там також внесена. Ще одна дуже цікава мозаїка – це мозаїка на новому корпусі ветеринарної академії. Це цікава мозаїка, така геометричних форм. Брали мозаїки до уваги ті, котрі можуть потенційно бути знищені. Тому що, наприклад, мозаїки, котрі в храмах, вони, напевне, будуть збережені і на них ніхто не посягає. Але мозаїки, котрі є особливо на фасадах будинків, зовнішніх фасадах будинків, вони є такі, що можуть в будь-який момент бути забудовані якоюсь прибудовою. Звичайно, що це є процес, який потребує щоденного пильнування, тому станом на сьогодні справді можемо вважати це як перемогу, тому що мозаїка відкрита, рішення є виконаним. З іншого боку, потрібно пильнувати, щоб дійсно там нічого іншого не з'явилося, тому ми постійні комунікації з власниками приміщень, як цього, так і інших. Зараз візьмуться оцінювати стан панно. Звичайно, немита дитина 12 років. Ну, самі бачите, що це, що воно виглядає як. Вон, бачу, сверлили, повибивали щось. Наскільки є пошкоджено? Можливо, щось відійшло, не відійшло. Наверху, бачу, затьоки були, трошки пошкоджилася кладка. А наступний орендар, який збирається заїхати у це приміщення, вже цікавився, хто б міг взятися за реставрацію мозаїки. Зорислава Губар, Юрій Котоус, 24 канал. Попереду вихідні, але перш ніж попрощатися, нагадаю, що в неділю о 18-й годині на площі Ринок у Львові відбудеться акція «Покажіть нам справедливість». Причиною цього зібрання став розгляд справи проти громадського діяча Сергія Стерненка. Впевнений, що ви чули про цю ситуацію. У понеділок апеляційний суд в Одесі оголосить рішення у справі. І для того, щоб нагадати про стан нашого правосуддя, про необхідність справедливості, у багатьох містах зберуться небайдужі українці. Ось таке нагадування. 18-та година, площа Ринок у Львові. А в цій студії ми побачимося вже в понеділок. Це було «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік.